Я працюю на натурі, і моя майстерня переважно поле, ліс, річка, берег моря тощо. Я малюю і в спеку, і в дощ, і в осінню непогоду, і по пояс в снігу. Саме так відомий митець, про якого ми сьогодні поговоримо, Микола Бурачик, характеризував свою творчу діяльність. Художник народився 16 березня 1871 року в селі Летичів у родині поштмейстера повітової Летичівської поштової контори, колежського секретаря Григорія Йосиповича Бурачика та Лідії Гродзіцької, представниці відомого польського шляхетського роду. У 1878 році Бурачики переїздять до Кам'янця-Подільського, центра одноіменної губернії, де батько продовжує службу у поштовому відомстві, очевидно, одержавши підвищення у ранзі та чині. Та вже наступного року в родині сталося горе. Померли батько та молодший брат майбутнього художника. Мати залишилася вдовою з трьома дітьми. У 1881 році залишається і світ, і вона. Сироти потрапляють на виховання до заможних родичів. Хто вони були – невідомо. Однак Микола Бурачик відгукувався про цих людей без належної у подібних випадках любові та вдячності. Вірогідно, причина цієї відчуженості була у значній різниці між соціальним статусом його батьків і тими родичами, котрі попри все прихистили трьох сиріт і, не запитуючи їхньої згоди, обирали для них достойне майбутнє. Юному Миколі, котрий мріяв стати живописцем, було визначено стати юристом, але доля розпорядилася інакше. Перші уроки малювання дістав від батька, художника-аматора, а також Васькова, вчителя Кам'янець-Подільської гімназії, який навчався у Петербурзькій академії мистецтв разом із Тарасом Шевченком. Всі його приладдя до малювання – фарби, пензлі, олівці і таке інше – так само, як і самий процес малювання, приваблювали мене. Тому я теж малював на підлозі, стінах, на кожній сторінці будь-якої книжки. Не скажу, що в цьому виявлявся якийсь хист до живопису. Скоріше, це було дитяче наслідування батька, згадував Бурачик у спогадах «Моє життя». Після закінчення гімназії вступив до Київського університету, але був виключений за участь у студентських виступах і висланий до Симбірської губернії. Після заслання Микола Бурачик повернувся до міста Кам'янець-Подільський, де став актором місцевої трупи російської драми за рекомендацією відомої актриси Савіної, віддавши театральному мистецтву 17 років свого життя. Грав на сценах театрів багатьох міст України та Росії – разом з такими майстрами, як Савіна, Комісаржевська, Орленєв, Давидов, Тарханов, ролі Расплюєв у «Весіллі Кричинського», «Сухого Кобиліна», «Нещасливцев», «Ліс Островського» та інші. У ці роки Микола Бурачик не полишає занять живописом, бере участь у оформленні театральних постановок. Він робив ескізи декорації до п'єс «Влада Темряви» Толстого, «Ліс Островського», «Затоплений дзвін» Гауптмана та інших вистав. У цей же час він пише пейзажні етюди, акварелі, роботи олією. Згодом 19-річним юнаком почав відвідувати рисувальну школу «Мурашка», де навчався у Помоненка і Платонова. Одного разу Микола Григорович захворів та звернувся до лікаря Станіславського, у якого в цей час гостював брат Ян, відомий художник-пейзажист. Треба зазначити, що Ян Станіславський народився на Черкащині і вважав Україну своєю другою душею – часто відвідував нашу країну, якій присвятив багато творів. Митець, переглянувши етюди Бурачика, схвалив їх і переконав його у необхідності отримання професійної художньої освіти. Він не тільки запропонував Миколі Бурачику вступити до Краківської академії красних мистецтв, але й разом з братом дістав грошей на дорогу і допоміг влаштуватися в Кракові. Навчання тривало до 1910 року. Викладачі – видатні художники-пейзажисти Ян Станіславський та Фердинанд Еммануїл Рушиць прищепили Миколі Бурачику справжнє розуміння композиції та захоплення природою. Закінчивши академію, Микола Бурачик поїхав досконалювати майстерність до Парижа, де працював у майстерні Анрі Матіса та навчався в академії Рансома. Особливо Микола Григоровича захопила творчість Моне, Ренуара, Сіслея, Коро та Добін'ї. І разом з цим твори Веласкеса. Дворічне перебування в Парижі сприяло удосконаленню техніку Миколи Григоровича і збагатило його палітру. 22 листопада 1917 року у Києві відкрилась Академія митців, і Миколу Григоровича обрали на посаду керівника пейзажного класу. Він став одним із засновників Академії,
одним з перших її професорів. У 1918-21 роках Микола Борачик працював викладачем Київського інституту театрального мистецтва. Від 1925 року був директором Харківського художнього технікуму. З 1928 року – професором Харківського художнього інституту. В цей період Микола Григорович активно творчо працював та створив одну з найкращих своїх робіт – «Хата о півдні. Спека», яка зараз знаходиться в Харківському художньому музеї. Митець дуже любив писати небо та хмари. Цитую: «Дуже люблю я писати небо. Воно для мене є основою тональності всієї картини. Воно мусить жити разом з землею, яка виступає на його своїми формами, предметами, рослинами». 12 червня 1919 року Бурачик як секретар Ради Української академії мистецтв підписав адресований комісаріату народної освіти меморандум щодо драматичної ситуації, в яку потрапила академія. ВУЗ просто знищили, що й сталося після утвердження у Києві окупаційної більшовицької влади. Зацікавлення драматургією Шевченка і Котляревського не обмежувалося лише теоретизуванням чи планами викласти своє бачення цієї теми у черговому виступі в пресі. Бурачик мріяв оформляти спектаклі за п'єсами Шевченка та обдумував, як саме він би це зробив. І коли режисер Лесь Курбас вирішив здійснити 9 листопада 1922 року до 106-ї річниці автора Кобзаря постановку вистави «Гайдамаки» за поемою Шевченка, оформлення спектаклю було довірене саме Миколі Бурачику, як авторитетному знавцеві творчості Шевченка. В історії Національного театру інсценізація «Гайдамаків» вважається мистецьким шедевром і кращим спектаклем у літописі Курбасівського молодого театру та першого державного театру Української соціалістичної радянської республіки імені Тараса Шевченка. Микола Бурачик був знавцем творчості Тараса Шевченка-художника. Йому вдалося розшукати велику кількість раніше невідомих творів Кобзаря, встановити їх належність пензлю Шевченка та зробити перший зведений каталог його художньої спадщини. Все це було відображено в праці «Великий народний художник». У 1931 році Микола Григорович почав працювати науковим співробітником галереї Шевченка в Харкові. Згодом він створив працю «Перші ілюстратори Кобзаря», де висловив власне бачення мистецтва ілюстрування книг. Визначив роль митця, котрий покликаний мовою малярських засобів доповнити літературний твір, якомога більше розширювати виднокіл над ним. Одноіменному твору Шевченка присвячена робота «Ревета стогне Дніпр широкий». Шевченківська тема в творчості художника пов'язана з темою Дніпра, яку Микола Григорович дуже любив. Взагалі, художник дуже любив писати воду, її тремтячість та хвилювання. Закономірно, що Бурачик став учасником усіх сучасних йому заходів, пов'язаних із іменем Тараса Шевченка. Був членом комітетів із спорудження пам'ятників автору Кобзаря у Харкові та Каневі, заснування музеїв Шевченка у Києві та Каневі, редагував ювілейний альбом автолітографії харківських художників «Тарас Шевченко» та 7 і 8 томи академічного видання творів Шевченка. Серед багатьох сучасних знавців творчості великого художника Тараса Шевченка – ім'я Миколи Григоровича Бурачика займає особливе місце, писав професор Касіян. Він один з перших українських радянських художників і працівників мистецтва взагалі мав можливість докладно ознайомитися з малярством і графікою нашого великого народного поета і художника. Завдяки його авторитетним порадам вперше вдалося розставити зібрану малярську і графічну спадщину Шевченка в хронологічному порядку, відповідно до основних періодів життя і творчості поета. Ця робота була основою, на якій розгорталася пізніше нова експозиція в галереї картин Шевченка в Харкові та виставок у Києві й Каневі, організованих у зв'язку з 125-річним ювілеєм поета в 1939 році. Глибока ерудиція в області шевченкознавства, щира відданість справі правдивого висвітлювання творчості Шевченка та спостережливе око і відчуття майстра живописця є запорукою того, що наше шевченкознавство і наше малярство збагатяться новими цінними творами, що вийдуть з-під пера і пензля нашого ювіляра. 1926 року українське шевченкознавство отримало офіційне визнання очільників УСРР, і в Харкові був відкритий інститут Тараса Шевченка – науково-дослідна структура Народного комісаріату просвіти Радянської України з філією у Києві. Від 1931 року Бурачик був співробітником Інституту Шевченка, а від 1933 – галереї картин Шевченка.
Також Бурачик був автором монографії про художника Миколу Самокиша та неопублікованої праці про творчість Олександра Мурашка. Художник цікавився місцями, пов'язаними з Михайлом Коцюбинським, неодноразово бував в Чернігові та Вінниці. У 1930-ті художник оформив низку вистав, зокрема «Сорочинський ярмарок», «Маруся Чурай», «Дай серцю волю», «Заведе в неволю», «Наталка Полтавка» тощо. У 1936 році відбулась велика персональна виставка творів Миколи Бурачика, після закінчення якої митець отримав звання «Заслужений діяч мистецтв». Цього ж року побачила світ автобіографія художника «Моє життя». У 1941 році до ювілею художника відбулась його найбільш повна виставка. Помер Микола Бурачик у Харкові 12 серпня 1942 року. І традиційно наша друга частина присвячена розгляду картин відомого митця. А саме тут ми бачимо полотно під назвою «Кімната художника Бурачика у Кракові». На наступному слайді відомий червоний корпус Київського національного університету імені Тараса Шевченка. На цій картині зображено пейзаж під назвою «Зима, алея в саду». Створена вона у так званий паризький період, коли художник особливо цікавився передачею світла й простору. Здається, робота написана на одному подиху і за вмиранням серця. Вертикалі дерев і контури горизонталей з акцентом теплих барв у центрі створюють бентежну урочисту картину зимового дня. Є щось фантастично казкове в цій глибокій блакиті снігу з холодними тінями морозного повітря, залитого сонячними променями, пов'язаними між собою тонкими градаціями рефлексних співвідношень. Інший зимовий пейзаж картину художник назвав «Палац». Сніг, що вкрив землю пуховою подушкою, ліг на дерева, ялинки, дах і перила багатоповерхового палацу, породжує відчуття тонкого ліричного і поетичного захоплення красою зимового дня. Далі спостерігаємо міський музей. На цьому слайді бачимо зимовий пейзаж під назвою «Березень». Далі осінь, соняшники. На наступних слайдах відображено такі полотна, як «Сад квітне», а також «Спека», «Хата опівдні». Далі бачимо пейзаж, на якому зображено осінь, а на наступному – пейзаж з річкою. Ще один неймовірний пейзаж під назвою «Михайлівський собор». Далі бачимо одну з найвідоміших картин художника, а саме «Реве та стогне Дніпр широкий». Працюючи над цією картиною, Микола Григорович почав втрачати зір і незабаром зовсім перестав бачити. Зір живописцю повернув академік Володимир Філатов, який високо цінував твори Миколи Бурачика. Далі полотно паризького періоду, озеро біля Ейфелевої вежі. На наступному художник зобразив рідні пейзажі міста, Кам'янець-Подільський замок. І останнє полотно, на якому ми завершуємо розповідь та знайомство із Миколою Бурачиком, це «Струмок у Карпатах». На цьому у мене все. Я дякую вам за увагу. Традиційно буду вдячна за ваші коментарі, лайки, критику, також підписки і прохання поділитися цим відео із знайомими. Дуже вам вдячна, до нових зустрічей!